Обирай, синку, сам, що тобі до вподоби. Твоє життя є твоє. Вибір ти повинен зробити самостійно, аби це була твоя воля, а не мамина, чи дідина, чи моя. Мамо, я поступив. Яким вчителем? Тобі б юристом стати, чи фінансистом, чи за кордон поїхати. Людиною потрібно бути, мамо, людиною. А коли людина має себе, свій хребет, свій центр, свою основу. Нащо ти це робиш? 500 гривень дам і не паришся. Свою гравітацію. Сказати, тоді все падає на свої місця. І людина схожа на Ейфелеву чи Останкінську башту, а не на Гарбусі. У житті доводиться обирати або цікаву муку, або нецікаве щастя. Бачу, ви зробили вже свій вибір.